Як ви знаєте, зараз проводяться ремонтні роботи по провулку Воронцовському. От, спеціалістами нашого управління неодноразово було здійснено туди виходи. Ми постійно співпрацюємо із замовником робіт управлінням дорожнього господарства і безпосередньо з підрядником організацією «Пікстрой». Ми вже, скажімо так, привчили підрядників те, що треба звертати увагу на цінні елементи міського дизайну. Так, під час проведення підготовчих робіт було знайдено невелику, скажімо так, дійсно невелику кількість лавових плит в провулку Воронцовському. Насамперед, ці плити були виявлені під час заміни комунікації вже на підходу і входу до дворових частин. На жаль, лавові плити на самій частині проїжджі вони не збереглися. Було виявлено невеличку кількість бруківки. І також під час одного з повторного огляду і повторного виходу після повідомлень ЗМІ та в соцмережах стосовно виявлення великих плит за мосту. Ми виходили туди, було зафіксовано великі пліти розміром приблизно метр на метр. Це виявлено два, скажімо так, матеріали, з яких вони зроблені. Один з матеріалів – це, скоріш за все, спроба за радянських часів повторити великого розміру ці плити. Вони складаються по составу з цементу різних домішків кварцу, піска, мілкого примісів там різного каміння. Ну, насамперед, ми розуміємо, що це сучасний матеріал. І крім того, було знайдено ще залишки плит так званого пісковика, те, що дійсно можна віднести до замосту ще часів, скажімо так, Воронцової або, може, дещо пізніше. Під час огляду і спілкування з підрядником було з'ясовано, що плити, на жаль, в більшості своїй не мають цілісної структури, що вони були пошкоджені. Дійсно, час не зберіг їх. Пісковик є таким матеріалом, що достатньо крихкий, і під час навантаження він дійсно може зламатися. Але так чи інакше, ми переговорили з підрядником, всі плити будуть обережно демонтовані. І наразі їх, скажімо так, потреб примінити десь у дизайні якогось куточку в подальшому, вони будуть застосовані. На жаль, їх не так багато там збереглося, загальна кількість там, можна сказати, десь 20 плит цих, тобто це дійсно невеликий зовсім обсяг. Я так думаю, що ми все ж таки будемо думати, куди можна їх примінити, якщо це можна буде здійснити. Знов-таки, по суто з технічної точки зору, на теперішній час залишати їх там на місці неможливо, вони не відповідають деяким, скажімо так, сучасним потребам використання покриття і проїжджої частини, і покриття тротуарів, тому так чи інакше вони будуть демонтовані.